Транспортний засіб, от, такий, який коштує 1000 доларів, можна розмитнити за 300 злотих. 300 злотих – це хай, ну, не повних 100 доларів. Да? Ну, ми готові заплатити і 300, і 500 доларів, да, за розмитнення в еквіваленті гривневому, на що держава поки не погоджується. В сусідній Польщі можна розмитнити наш Запорожець за 100 доларів, а нас просять заплатити 10 тисяч доларів за розмитнення такого транспортного засобу, який коштує 1000.